Сапсан. Доброго дня, в ефірі програма «Соло». З приємністю нагадую, що генеральним партнером програми «Соло» є готельно-ресторанний комплекс «Сапсан». Протягом вересня на телеканалі ТВ4 тривав фільмопоказ за участю Івана Гаврилюка. Ви мали змогу передивитися багато хороших фільмів, у головних ролях яких був народний артист України Іван Гаврилюк. Спонсор фільмопоказу – товариство «Бучич Агрохлібпром». Голова наглядової ради – герой України Петро Гац. І у нас, як завжди, цікавий гість. До нас приїхав народний артист України Іван Гаврилюк. От ви, наскільки я от також готувалася, читала ваші інтерв'ю, книгу читала, ви все життя, скільки ви от знімалися, зараз менше знімаєтеся останнім часом, ви все життя боролися за створення української кіноіндустрії. От ви, я так розумію, ви багато дали, щоб це було, і ви в цьому брали участь. Українська кіноіндустрія, щоб створювалися фільми. Я не знаю, чи я брав би участь зараз в цьому, тому що я вже змучився від того всього. Від боротьби цієї. Так, від цього всього. Але я навіть не знаю, а за малі гроші сховати. Можна зняти хороше кіно? А? За малі гроші. Ну, відносно малі гроші. За якісь такі. Я глибоко переконаний, що за малі гроші не можна зняти хороше кіно. Не можна. Не можна. Це може бути якийсь випадок. Якийсь випадок, але якийсь тимчасовий випадок. На ентузіазмі що, далеко, щось сталося, тобто не проїдеш. Якийсь сюжет випадковий, але якийсь незвичний трапився, людина це зробила. Ну, це один на мільйон. Ну, зняти хороше кіно, щоб воно було обличчям України, було обличчям нації, щоб воно хвилювало людей. Це може бути дуже простий сюжет. Це не треба, щоб це було щось масштабне, історичне. Там Тарас Бульба чи Мазепа, чи так далі. Але таке кіно коштує завжди дорого. Не буває дешевого кіно. Щоб воно... І хороших артистів дешевих теж щоб не буває. Щоб глядача не коробило. І операторів хороших дешевих теж не буває, якщо вони знімають велике кіно. Тому воно не може бути дешевим ніколи. Це все такі потуги когось сказати, щоб виділитися, що таке можливо, ну таке неможливо. Покажіть, де. Просто я також думаю, що іноді дивлюся, ну дивлюся те, що йде по телебаченню, і коробить, чомусь коробить мене, розумієте, коробить. Я людина, яка від кіно далека, від технологічного процесу зйомок, кіно, монтажу його, я ж не знаю цього, я, як то кажуть, на це не вчилася, і мене пересічного глядача коробить. Я розумію, що щось не так, і в сюжеті, і в монтажі, напевно, щось не так, але я не розумію, чому. Це деталі, тому що це... Ну, всюди... Мені хочеться перемотати, розумієте? Повна чорнота. І іноді таке буває, що запрошують, я розумію, що це в ролі заманухи російських якихось таких непоганих акторів, напевно, і українські, але це не рятує ситуації. І я дивлюся, і я не розумію, що не так. Я бачу, що щось не так, але не розумію, що не так. Розумієте, як? Чому так відбувається? Таке щось не так. Тому що, ну дивіться, або мінти, вбивства, калічення і так далі. Ну мінти в широкому розумінні слова, бо там в тих мінтах є деякі серії хороші, я часом дивлюся їх. Якісь страшні катастрофи, або обов'язково в кожному фільмі присутня тюрма, обов'язково. Ну, помер цей Онопрієнко зараз, помер Онопрієнко, так? Ви дивіться, цілий тиждень вся преса з фотографіями на першій сторінці, все телебачення розказують, як помер садист, який вбив 52 людини. Як ще показують, як він останнє його інтерв'ю ICTV брало, що він розказував, як він кається, і які книжки він прочитав, і виходить начальник пенітенціарної служби і читає саме, які він твори читав. Він Пушкіна читав, він Гоголя читав. Розумієте, який розумний чоловік? І помер 52 роки, а вбив перед цим 52 людини. То що мені з тим редактором робити і говорити? Або повага, друга річ, забув про це сказати, приїжджає Худоба з Москви, так? Журналіст, називаю Худоба, потім скажу прізвище. Приїжджає з Москви 23 березня, вручають йому премію за принципи журналістики, за совість в журналістиці, ну я так кажу в вільному режимі. Мені здається, ну, що я вже за знаю. За ідеал журналістики і так далі, і так далі. Національну премію України. Я знаю, про кого ви говорите. Людині.
І людина, даючи інтерв'ю газеті «Сьогодні», на питання журналіста, хто для вас українці, дослівно цитую, він відповідає, ця худоба відповідає. Ви знаєте, я серед українців не жив, але знаю, що більшість з них були надзирателями в концентраційних лагерях, в совєтських цих гулагах. І прізвище цієї худоби Познер, так? Познер. Вилітає, Господь забирає в мене це ім'я жорстоке. І справа навіть не в тому Познері. Якби він приїхав, наприклад, в Іспанію і дістав там премію національну іспанську, і сказав, наприклад, що я серед іспанців не жив, знаєш, що всі були фашистами. Або він би приїхав, наприклад, в Ізраїль, так? І дістав би премію єврейську національну, і сказав, що я серед євреїв не жив, але знаю, що багато з них були в НКВД, служили, возглавляли тройки розстріляні і так далі. Що б зробила ця нація, цей народ, з цим Познером? Бо він не Познер, а Поцзнер. Що б вони з ним зробили? Щоб той журналіст, іспанський або єврейський, мабуть би ногою його вдарив в обличчя. І щоб той редактор, який випускає газету «Сьогодні», чи дозволив би він, щоб такий матеріал в такому форматі і з таким текстом вийшов? Думаю, ніколи. Оце до того, як де ці українці на цій Україні. І хто вони такі, оці редактори, оці журналісти, хто вони, в них є батько, мати, в них є гідність, честь, совість, Господь Бог в душі. Вони поважають свою землю чи свою державу, бо держави немає, є своя земля. Ну, бачите, щоб тебе поважали, потрібно себе поважати. І таких речей, подивіться, будь-які ці серіали, вони всі російські, немає українських серіалів. Там вже не говорять ніколи, вже тепер не говорять українці, або українці, як вони люблять говорити, українці. Угу. Хахли, суду хахли. Тоді я повне право маю говорити їм не росіяни, а кацапи. Бо москалі – це не є образа. Московія, московські люди – це не є. А кацапи – так, це є, так само, як для українця є образливим хахол. А вони не хахли, а там везде хахли. Все, суди по тексту йде хахол. Читала до слова про... Ще дуже давно, коли ви відправляли новорічну листівку своїй мамі з центрального поштампу в Києві, коли ви написали українською мовою вітання, це, так? Це, я вам скажу, це до того, що ніколи русифікація України не припинялася. І ненавість до корінної нації, до титульної нації ніколи в Україні не припинялася. 1967 рік. Я з центрального 45 років тому. Поштампу відправляю мамі листівку до Львова. Поздоровлення 31 січня. Поздоровлення з днем народження. Дорога матусю, вітаю тебе з днем народження і так далі. Я жив в гуртожитку на Дальних Печерах, а лекції в нас були на Львівській площі, а це площа Калініна, тепер площа Незалежності. І це десь 8 година, 10 хвилин, по 8-й голову поштам. Я це написав, пустий зал майже, нікого ще не було, людей, бо це дуже рано. І даю цій дівчинці, яка там сидить, видно, з Броварів, там вона, чи десь там з-під Києва. І вона прочитала і мені так її кидає, і каже, а ви можете написати взагалі на нормальному язикі? Я лівша, я лівою рукою розбиваю. Не було навіть секунди, бо, знаєте, молодість. Молодість ніколи не озирається і не думає про наслідки, слава Богу. І я розбив це віконечко і спокійно пішов. Сів на 18-й тролейбус і поїхав на лекції на Львівську площу. Ніхто не... Це мене Господь зберіг. Ви могли догнати студента, викинути з інституту, це, ну, розбив шкло на голову поштампі. Аналогічний випадок розкажіть. Через 30 років. В центрі міста Києва також, ну, не зовсім в центрі, але майже в центрі, велика-велика аптека, де мене знають як артиста і поважають, бо я там часто купував ліки для батька. Батько дуже хворів на протязі 10 років і відсилав до Львова. Я приходжу, 1997 рік, 30 років пройшло, це я останній раз бився. Я прийшов в аптеку, і такі там, а там продавці, ці дівчатка, що в аптеці працюють, фармацевти, вони такі з Полтави, з Чернігівської, з Черкаської області. В них така вимова, така кругла, українська, вони так, добрий день, вони так кожне слово чітко вимовляють, дуже приємно їх слухати. Вони так, Іван, Іванко, вони так зі мною. Ну, я там щось там поговорив, я був з бородою, там з ними балакав.
І тут я заходжу також на півпуста аптека, це купую для батька ліки Проскар, пам'ятаю, в сумочку кладу і заходить метрів під два росту полковничі погони, сині, значить, або льотчик, або літун, або, я знаю, ну, одним словом, людина, яка має відношення до літаків. І стоїть на порозі цієї аптеки і каже, які такі ліки на російській мові, російською мовою. Каже, такі ліки є, а це відповідає дівчинка українською, є, а це, ці ліки є, а ті є, вона відповідає, що немає, а ті є, ну так, хвилини десь 2-3. А потім в кінці каже, а ви взагалі можете розмовляти вашу мать на нормальному язикі? І від того, що батько хворий, що це були мої останні гроші в той час, і ці ліки коштували майже $100 на той час, я зліва, лівою рукою, як мавпа, далі не буду розказувати, що я з ним робив, і пішов додому. Прийшов додому, бо бороду зголив, щоб на всякий випадок. А потім через місяць зайшов в ту аптеку. То там ці дівчата розказували, що було там далі. Ну, це не треба для телебачення. Це був останній раз. І таке було, в принципі, в Києві життя. А ви скажіть, на сьогоднішній день ви все-таки в Києві буваєте, хоча кажете, що частіше намагаєтеся жити на Львівщині в своїй оселі? Ні, на сьогоднішній день такого значно як? Менше. Як? Змінилося? Менше? Значно менше, але щоб бути до кінця правдивим і не перебільшувати, то я живу в своєму районі, там в Києві, в своїй хаті, яку я дуже люблю. І я за межі, там за певне коло, і бачу в будинок кіно, ходжу часом до своїх друзів. А в якому районі ви живете в Києві? Я живу на Печерську. Ага, хороший район. Ну, це єдине, що в мене в житті взагалі. Ну, тобто, я так розумію, що ви посміхнулися, хоч у цьому ситуація краща, так? Українська мова в Києві. Ну, в цьому так. Культивує, зараз, так? Ну, принаймні, зараз вже так явно. Ну, але ж прочитайте пресу, що там говорить якийсь там придурок з Луганська, якийсь там начальник, сказати, там той, ну, оцей, а цей Подзнер, що це таке. От він мав би бути персоною нон-грата відразу, якщо би це була українська влада. Так. А це ж їм байдуже, вони ж оце воно середнього роду. Ну тоді їм... нема чого чекати поваги до себе від інших, коли ми самі себе не поважаємо. Абсолютно. Годі чекати поваги від інших. І коли тебе безпричинно зневажають, треба бити в голову. Інакше дипломатичної мови. Ви не дипломат, ніхто ви не провокатор. Ні, ніхто не розуміє, на превеликий жаль. І не зрозуміють, що багато десятків років. Я думаю, що всі зі мною погодяться. Угу. Вони розуміють, бандити розуміють силу. Що ти сильніший, вони переходять на дипломатичну мову. З вовками жити по вовчому вити, так? Ні, з вовками жити не треба по вовчому вити, треба з вовками не жити. Ну, а коли доводиться? Добре, а в Києві де Ні, знаєте, що хотіла запитати? От, якби вам, вас попросили порівняти себе з якоюсь спецією, різні. Перець, спецією? Спеція, яку даємо до... З чим би ви себе порівняли? Я вже вам кажу, червоний гострий перець в чілі. Я вам зараз покажу свої записи. Я вам клянусь, в мене написано перець чілі в дужках червоний. Ви розумієте? Я вам кажу я правду. Я так собі уявила вас. Я вас перший раз в житті бачу, і я саме так вас уявила. Але просто чілі і ще й червоний, такий гіркий, він ще й гарний. Червоний, він ще й гарний. Він розумієте, гарний, він гарний. І от там, де ви сірка грали з тим оселедцем, і натура ваша така войовнича. Ну це ж треба так вгадати. А де в Києві любите бувати? От живете на Печерську, є якісь місця в Києві? Такі приємні, не хочу, хороші, знову ж таки, коли... Я не хочу лукавити, я провчився, в нас був інститут, оці студентські роки були, по-моєму, найсвятіші, найкрасніші, як кажуть гуцули. Якісь най-най-най, що дало стимул до всього цього життя, тому що ми лекції були в нас на ближніх печерах. Я знаю. Так. А жили ми, гуртожиток був на дальніх печерах. Життя, тобто в Києво-Печерській лаврі. Це взагалі. Це ми жили в келіях, просто в келіях. В певний період я жив у Миколайчука Івана вдома. Ну, недовгий період.
А жили от в цьому гуртожитку. І ми, коли студентами купували якесь вино, пам'ятаю, Гратієште було вино молдавське, таке куштувало карбоване 77, але це вже вважалося панське вино, бо дуже дороге. Вилізали на цю широку стіну, на цей вал, такий там стіна десь метрів 2,5, і отсідали весь Київ, Дніпро перед тобою, і ну там мріяли, або ті були всі повалені храми в жахливому стані з якимись ланцюгами по цих храмах. Ночі ходили, на вокзали ходили, ну, для акторської професії це набувалося таке. На цвинтар я ходив ночувати, от на цвинтар я ходив, спав на цвинтарі один, щоб ніхто не бачив. І це страхіття, щоб перебороти страх і так далі, і так далі. Це такі були. А так про якесь місце сказати, що я в Києві там люблю посидіти, десь піти, я б не сказав, більше у Львові. У вас ваша професія, ви також в одному з інтерв'ю сказали, що у тому числі вдячні своїй професії за те, що у вас була змога дуже багато побачити країн, міст. Ви дуже мали можливість подорожувати в ті часи. Це була велика рідкість. Ви самі це знаєте, виїхати бодай навіть в Болгарію. Це була подія, а ви мали можливість і знімалися і в Болгарії, і в Чехії, і в Німеччині. Тоді це був ГДР, так? І Діна Ріда знали, і Ренату Блюмен дружину. Так. Я вас перебила. Я хотіла запитати, де вам, що на вас тоді справило враження? Зараз ви буваєте і в Австралії, я читала, ви була. Тоді, яка країна, можливо, місто, можливо, ну не знаю, вулиця навіть якась закордонна, на вас справила таке от незабутнє враження? Можливо, таке було, що ви пам'ятаєте до сьогодні? Ну не можна так виділяти і сказати, це так само, наприклад, як серед людей, ну не може бути там, може, я знаю, якісь сказати, що... Або спалах, який ви запам'ятали, можливо, було багато такого, але що запам'яталося? Я взагалі тоді вважав, ну і зараз вважаю, людина, якщо має можливість в такі середні роки, там десь 25-27 до 30 років, ну, може трошки більше подорожувати по світу, це найбільше багатство, так, яке так, тільки може бути. Бо ти просто інакше людиною робиться. Це завжди з тобою залишається це багатство. Зараз мені нікуди не хочеться їздити. Раніше я просто мріяв аби куди, лиш би їхати. Лиш таке би їхати. Пересичення настало чи просто не вже не цікаво? Пересичення, нема бажання, не знаю. Угу. Душа не прагне нікуди, на превеликий жаль, крім свого хутора. Хутора Львова. Я був в Німеччині, так, я рік там працював в кіно, це було, взагалі, КГБ не догледіло, не знаю, бо це було запрошення від Німеччини на студії ДЕФА, я працював, був фільм, називався «Ich will euch sehen», «Я хочу вас бачити», з Гойко Мітічем, я там грав одну з головних ролей. Ну, зі мною їздив КГБшник, начальник першого відділу їздив. Я знімався на студії Барандові, на студії Колиба в Словаччині, так само їздив зі мною КГБшник, возив, я там радянського офіцера грав, лейтенанта, возив зі мною гімнастерку. Таке наче на Барандові або на Колибі не було радянських гімнастерок. Він возив і був оформлений костюмером. Одягнений був, не хочу називати його прізвище імені, Толя його звали, ну хай буде Толя, ніхто це не збагне. То він був одягнений як папуга, наприклад, ну десь сині штани, там червоні мешти, ну такий зі смаком КГБшник був. Стіляга такий. За 100 метрів. А там знімалися актори з Англії, мадяри, чехи, само собою, німці. І два тижні була така притирання один до одного, бо вони думали всі, потім мені призналися, що радянський артист, там ніхто не знав, що є Україна, Совєтського Союзу. Тоді. Радянський артист знімається в одній з головних ролей в іноземній продукції, бо то не була спільна продукція. Значить, КГБіст, обов'язково, стукач. І я це знав, що вони так думають про мене. І мені дуже важко було довести протилежне, що я ніякого відношення до цього не маю. А той, що зі мною їздить, ну при чому тут я ж його з собою взяв, його послали з собою. Потім вони все збагнули, і коли вже ну, на знімальному медальчику робота, побачили, що я нормальний, так би мовити, здібний артист і так далі, і так далі, то вони мене забирали. І десь вони мене смикали. Видно, працювали ще і служби чеські також. То ми десь там від'їдемо на кінець Праги або на кінець Братислави в ресторан, тут же появляється цей Толя. Із цигарками він курив Приму, ну всі Мальборо, гарні цигарки, віскі тоді пили і так далі, і так далі. І Мальборо закурив, то ж була така дивина для радянського артиста. Так. А він приходив і приміщення, він витягував Приму, прилуки, і курив ту Приму, закурював.
ці іноземці не затравлені, воно, і то в смердючу приму, так, і він так, щось треба говорити, а ми ж всі володіємо іноземною мовою, я там нормальний по-німецьки говорив, і чеською, і сербською володів, і він закурював, і треба щось говорити, а що говорити? «Що та погодка розгулялася?» – він казав. Це була стандартна фраза. І потім, коли вернулися в Радянський Союз, він написав на мене на 8 листах друкованого тексту кляузу, що Гаврилюк там антиморальний чоловік, любить жінок там і так далі, іноземок, так. І так далі. Так мене викликали на Володимирську, то я їм сказав одну фразу. На Володимирській був служба безпеки. Комітет державної безпеки, то я сказав, такі два лейтенанти були молоді, я кажу, слухайте, я вас дуже прошу, якщо я ще раз поїду за кордон працювати, не посилайте зі мною єфрейтора. Так він ж не єфрейтор, я кажу, так от не посилайте, посилайте хоч би майора, бо просто за країну все одно. Ну потім я нікуди не їздив, мене послали. На тому закінчили. Вони мені зіпсували взагалі, я був затверджений у, зіпсували долю мені, я був затверджений у Сергія Бондарчука. Бондарчука. Останнього фільму, так? На Шуйського, ой Боже, фільми «Борис Годунов». І мав в Краків їхати зніматися, то вони так влаштували, що дзвінки до мене не доходили, телеграми не доходили, вони забирали і казали, що Гаврилюк дуже зайнят, тобто я був вільний зовсім. І так я так долю не спрацював. Ну це, можливо, знову ж таки, це окрема тема. Так що не все так, але Господи, дякую Господу Богу, що ще живий, коли мене питаються, як там життя, я кажу, ще живий, хлопці, наш час бути живим, це вже велике щастя. Ще живий, і я це ціную, що а я живий. А ще й добре виглядає, живий. Я нічого для цього не роблю, щоб добре виглядати, абсолютно, і ніколи не робив. Ну, може тому, що нікому зла не робив, тому що будь-кому можу дивитися прямо в вічі, а коли говорив про покидьків, то не за спиною, а в очі казав на себе, що вони покидьки, а потім вже за спиною міг говорити. І тому... Ви... Дякую Господу, що ще береже. От, хай Україну так береже. Ви дуже любите Карпати. Карпати – це. А чому ви їх так любите? Ви все-таки народилися на Львівщині, та якби з гір не зійшли, але ви їх от у всіх своїх інтерв'ю, розповідях, ви їх згадуєте з таким трепетом. І от я також прочитала ваші книжці, що у вас з Іваном Миколайчуком була така, ну це не розвага, а така от звичка. Ви любили от своїх знайомих, там друзів везти в Карпати, які ще не були, можливо, в Карпатах, або, можливо, недобре знали Карпати, і спостерігати за тим, як людина тішиться, спостерігаючи цю красу. Ви тішились від того, що тішилася людина? Ну, я тішився тому, що перший раз я був в Карпатах десь в класі 5-6, і я не то, що тішився, таке враження, що я потрапив на небеса до Господа Бога. У мене таке було враження. І цей трепет, і це ставлення до гір, і до людей тамтешніх, в мене зберіглося, бо потрапляєш, тоді потрапив 18 століття. Навіть коли знімали Аничку в 67-му році, то коли приїхала дружина моя і Марічка у Верховину, в Жаб'ї, то вони, Мирослава моя каже, якби ти мені це розказав, я думаю, що ти неправду кажеш. Тоді ж там і в постолах люди ходили, там якісь такі відносини були, там не було ніякого готелю, нічого, ми жили по хатах, серед людей знімальна група жила. Це було таке якесь ставлення, люди з тебе грошей не брали взагалі, хоч самі дуже бідно жили. Оця, знаєте, можна бути мільйонером, накрити такий стіл, як мільйонер. Ну і що? Ну мільйонер накрив стіл, тому що має мільйон. А можна бути дуже бідним і такий самий стіл накрити, як мільйонер. Оце є поняття щедрості, щирості і всього святого. Таким був Миколайчук, між іншим. От таким він був, за що я так часто... І от ви ніколи мали можливість і ікру купити, і але ставили банош, печену картоплю. Тому, я так від цього радів і хотів показати, знову ж це є предмет мистецтва, показати іншим людям, які ніколи серед цієї краси не були, щоб вони побачили, щоб їхню душу трошки втішити. І ще був один випадок, коли була криза, як зараз називають,
ці прокляті 90-ті роки були ці страшні, так? Угу. То я одних, ну скажімо так, бізнесменів з московських віз в Закарпаття на коньячний карпатський завод, бо там в мене був друг, їм треба був коньяк дешевий. І ми їхали через перевал, і там, де зараз стоїть готель «Захар Беркут», все це закинуто, нічого немає. Ми в тому готелі жили, ми там кіно знімали. Я думав, зараз зайду і там все буде, а це русські люди, здорові хлопці такі. Ваня, нам би дічі поїсти, нам то-то, то-то, то-то. Одним словом, я зайшов в той ресторан, та нічого немає, якась там ходила одна людина. Ми щось там замовили, пусто, все там відвалюється, штукатурка, там ці якісь бруски лежать. Ну, але нам принесли, все в принципі принесли, ну, дичини ніякої не було. І ці хлопці дуже багаті, витягають долари, в той час ходили, витягають гроші. Прийшла така дівчинка, я кажу, як ти називається? Вона Анечка. Я кажу, Анечку, скільки грошей? І вони витягають долари і платити, а вона каже, ми з Іванка гроші не беремо. Ніхто до мене не підходив, ні з ким мене не говорив, нікого нічого не просив. І вони при цій бідноті пізнали мене, вигляд не зробили, що пізнали мене, а гроші не взяли. І при цих русських багатих людях таке сказати, ну що ще може бути більше, до сліз було приємно, звичайно. А ці були хлопці русські здивовані, що такого не буває в світі. А таке буває. І тому як мені Карпати не любити? Це я так дуже поверхово розказав якісь речі. Та в Карпатах. А коли ви останній раз були в Карпатах? Я був минулому році. Я зараз хочу поїхати, 6 числа я їду. Шостого поїду до свого любимого друга, голови адміністрації Івано-Франківської області Вишиванюка Михайла Васильовича. Да, справжній гуцул, знаю його 100 років, ще коли він був головою колгоспу колись в Коломийському районі. А яка ваша улюблена страва? Та дуже прості страви, знаєте. Ну, таке ж, в Києві в зимі ми їмо, я люблю дуже тюльпу. Печену картоплю і кислу капусту. Мені аж запахло. Це в зимі. Найбільше я люблю яйця. На м'яко зварені, часом яєчну. Ну, якби яйця можна було їсти кожен день, аби їх їв кожен день. Щоб якісь там такі вигадки, ну так якось. Ну я зрозуміла. Ви простий такий. Ми звикли. Так, простий в якому? Ні, ну, мається на увазі здорова їжа. Просту здорову їжу. А що ви робите, коли є можливість нічого не робити? Тобто як відпочиваєте? Ні, такого просто не... Я дуже-дуже люблю працювати фізично. Так. Фізично. Такого не буває, щоб... Тоді голова нічого відпочиває. Не робити. Хіба що просто або захворів, або щось болить, або не виспаний. Ви маєте на увазі зустрічі? Але... Чи ви копаєте щось? Я копаю, я рубаю, я... гемблюю, я будую. Ну, фізична, тяжка фізична робота. Оце саме, от я коли так напрацююся, тоді приємно прийняти душ, помитися, переодягнутися, все чисте, пахуча білизна, і тоді сам себе любиш. Тоді добре тобі. «1979 рік. Ви отримуєте в Радянському Союзі премію імені Ленінського комсомолу». Так, це була за що, третя я державна не знаю, за премія. Що? Так, це була... Вона звучала так, за создання сучасних совєтських людей на тілі... Образа радянського... На тілі, на ага, ну, я зрозумів. Ну, як я отримав цю премію? Ця премія, це персональну я премію діставав. Діставала цю премію суму, зі мною пам'ятаєте? Разом... Яка була сума? Ой, Боже, Євгенія, Женя... Ну, забув прізвище. Здається, Толкунова тоді що отримала. Ні, Толкунова також отримала, але вона як странна співачка. Як співачка, так. А від кіно отримав я і ще одна актриса. І дві групи кіно. Ну, у мене персональна премія була, не має значення. По-перше, це Київ до цього ніякого відношення не мав, і в Києві навіть про це не знали. Це був спілка кінографістів Радянського Союзу. Так, вони подали і цю премію дали. І я приїхав, вона коштувала 2500 карбованців. Це було значно більше, ніж 2500 доларів. Це дуже великі гроші. Це можна було машину. Я мав це отримати. Купити, значить, ну, все, ми там, я приїхав, жив в такому готелі «Спортивна». Значить, сам за свій кошт приїхав це ЦК комсомолу в Москві. Пастухов вручав тоді, був секретар ЦК комсомолу Радянського Союзу. Вручили ці премії. І якби не покійний Микола Єрьомінко,
І Женя Герасимов, ну, ніхто нічого не каже, дали ці отакі дипломи великі. І все, і стоїмо. А ці хлопці, так, ребят, де деньги видають? І спустилися якісь такі підвал, там гроші, ну я чекаю, 2000, ми вже гості запросили в будинок кіно в Москві, людей, які ну, там були причетні до цієї премії, щоб віддячити. Так, я думаю, зараз 2500 карбованців дістану. Значить, ті хлопці, що група утримувала за якесь кіно, білоруське і московське, дістають по 360 карбованців. А я дістав 86 карбованців. Ну, дають цю відомість, розписуюся. 86. А решта? У мене був, я так закляк, думаю, господи. А то я так розумію, ви що докладали свої для того, що... А кого ти запитаєшся? Ні квитка назад не купили. Хоч це третя державна премія в Радянському Союзі. Була Ленінська, державна і премія Ленінського комсомолу СССР. Ну, а куди пішло СССР? Решта грошей? Я, ну, я не ви знаю. Ви не знаєте? Брежнів, мабуть, або хто, я не знаю. А як пояснити? Квиток назад мені не купили. Мене Женя Герасимов після банкету, а на банкет поїхали, але я не міг, вам бракнуло я на не банкет? Міг з кишені стільки грошей. Знаєте, як в анекдоті купили баян, обмивали і продали баян. 23.40 на поїзд Москва-Бухарест. Боже, який мене жах. Женя без квитка, оцей диплом відкрив, цим, щось там наговорив цим провідницям і мене в останній вагон посадили, я стоячи проїхав з Москви до Києва з цією премією, з цією медаллю, така медаль ще, який і жах. Цей диплом. І так по нинішній день, і ви не можете пояснити, день. Це якісь такі так податки були, день. І не було в кого запитати, і не було чого питати. У мене наступне питання було, найбезглуздіша трата грошей у вашому житті, яка була. От щось любив Миколичук казати, його, але колись, вже я його колись запитали на прес-конференції, що ви найбільше любите в житті, він сказав, найбільше люблю тратити гроші. Миколичук. А це від того, тому що завжди цих грошей бракувало, завжди їх не було, хоч ніколи не робили вигляду. Вигляд такий був, всі думали, що дуже багато грошей, а взагалі ніколи не було грошей. А найбезглуздіша трата. Ну, знову ж таки, приємно, коли от людина, ну, коли мав можливість ще, воно ж часом маєш, часом не маєш. А коли була можливість, то от знаєш, людина щось хоче, от щось вона хоче, мріє про щось. І ти їй даруєш це, те ж, про що вона мріяла все життя. І оцей момент, коли ти передаєш, і людина дивиться, і здивована, і вражена, от тратити гроші на те, щоб здивувати людину. Ти отримаєш приємно більше здивувати. Щастя, ніж людина, правда? Безумовно, безумовно. Ви любите робити подарунки? Люблю, так. Це найкраще. Я не думаю, що я дуже не тільки подарунків, а зробив, поміняв долю людям в кращому розумінні, в сторону прогресу. Так що... Але разом з тим, я читала інтерв'ю вашої Мирослави, дружини, що останнього року от було Миколая, і каже, і Іван зранку встає і під подушкою дивиться, подай би цукерочка. А там нічого немає. Була цукерка, здається. І цукерка була. І каже, як дитина мала. Каже, ну хоча б цукерочку, хоча б щось. Іван Мирославович, я от враховуючи те, що будь-яка людина любить подарунки, всі ми любимо, і у вас сьогодні... Хороше таке свято, до якого ви йшли все життя. Я думаю, що із вдячності за участь у нашій програмі. Ми ви вам... мені даруєте подарунок. Так, я дарую вам від нашої телекомпанії. Це такий дуже скромний, але все-таки це знаковий, це така робота. Тернопіль чи так, Львів? Тернопіль. Це Тернопіль. Це Тернопіль. Я знаю, що ви любите Львів, але оскільки ви були на нашій дуже телекомпанії, тривав місяць фільмопоказ фільмів за вашою участю і дуже хороший резонанс. Люди пишуть на сайт, дякують дуже за фільми. Дякую. От, і я думаю, що ви, можливо, в своїй відпочинковій оселі для цього скромного подарунка знайдеться місце. Дякую. І будете згадувати нашу телекомпанію. Ну, може, дякую. І ще приїдете до нас, можливо, не ну, раз. Якщо запросите, приїдете. Ну і на завершення, наша програма, от таке логічне в нас завершення. Ми ще про книжку вашу, ну книжку я вашу прочитала, хороша, приємна. Ви, як я вже казала, таких людей ви в житті зустрічали, що про кожного з любов'ю ви описали у цій книзі. Я просто бачу книги, ми хотіли. Я писав більше про своїх друзів, ніж про себе. Про себе так, майже не там писав. Про вас нічого майже, але
я про вас багато що зрозуміла через стосунки з друзями. І це, мені здається, найкраще. Звичайно. Через те, як ви ставились до друзів, як ви їх згадуєте. Є всякі моменти, і радісні, і сумні, і не зовсім, можливо, і приємні. Але я так думаю, це правда. І набагато більше взнаєш про людину, ніж якби людина писала сама про себе. І в мене просто, я дуже хотіла вам на завершення задати таке запитання. Якби вам сказали якихось 5 речей, без яких би вам було дуже важко у житті, важко, некомфортно і погано. Яких би 5 речей, от навскидку, ви б назвали? Які це би мали бути 5 речей? Якісь практичні, можливо, якісь такі от речі, люди, які б вам були життєво необхідні в житті на сьогоднішній день? Ну, я думаю, що тюрма. Думаю, без свободи, без волі. Не знаю, чи вижив би я. Це для ворогів, я кажу. Угу. Вам це перше, це свобода. Так. Воля і свобода. Гідність і честь. Честь і Господь Бог. Без цього неможливо жити. А честь, в принципі, це найголовніше. Люди це вже не зовсім усвідомлюють, що це таке. Людська гідність, коли принижують або мене, або біля мене людину, будь-яку людину, в мене падає планка, і я можу вбити. Ви на це дуже болісно реагуєте, вас близько. Коли людина принижує іншу людину, не заслужено. Оце саме страшне. Так зараз принижують мою націю. Так зараз принижують мою Україну. І тому веселого в душі дуже мало. Саме з цього приводу. А це відбувається кожен день. І серце волає до помсти. Але Ванга вам казала... Ніколи нікому не мсти, бо в тебе є за кого відомстити. Ну, я кажу про бажання. Я розумію. Я багато разів хотів помститися і мав можливість. Але, може, тому і береже Господь Бог, що нікому не відомстив навіть таким покидькам жахливим, які не мають права жити на цій землі. Але все-таки, от, як ви казали, хочу на такий оптимізму, трошки, оптимізму так? завершити. Дуже була цікава, приємна розмова з вами. І все-таки, ну, ви все-таки вірите, що все буде добре. Ну, хоча б 1%, дайте надію. Я хотів, щоб наші люди були благородними, щоб були милосердними. Благородними і милосердними. І порядними. Знаєте, коли ще одна Тованга, то ще була така пані Михальда, провидиця, яка писала, вона сказала, тато мені колись подарував книжечку 34-го року видання, то там було написано багато-багато, вона багато передбачила і війну, і одну, і другу. Але там було таке, що і прийде день, і наступить кінець світу, і людина буде шукати людину, а знайшовши її, буде цілувати сліди її. Ну, я, як юнак, сприймав це буквально. Пустеля, сліди, там десь людина, цілують сліди. Та ні, виявляється, серед людей шукати людину і знайти її серед людей. Оце є найбільше щастя. Наш час. От всім цього бажаю. В цій людській постелі бездушних людей знайти з великою душею людину, з великої літери. Я вам дякую за побажання і бажаю цього всім нашим глядачам. Дякую вам за подарунки, за запрошення. Мені дійсно було приємно. На кінець я за рік виговорився. Дякую. Не зовсім, но. Дякую. А нашу програму завершено. І я ще раз приємністю нагадую, що генеральним партнером програми «Соло» є готельно-ресторанний комплекс «Сапсан». Дякуємо усім за увагу. До наступних зустрічей. Генеральний партнер ресторанно-готельний комплекс «Сапсан».
Сапсан. Дозволь собі більше.